У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» відзначили по-особливому Міжнародний день інвалідів в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді. Це заклад обласного підпорядкування, він фінансується за рахунок обласного бюджету. На даний момент ми маємо 110 дітей, це є, і з них 89 маємо батьків. Так що цей заклад обслуговує дітей і їхні родини, тобто їхні сім'ї. Для вихованців закладу гості презентували творчі подарунки – танці, музика, вірші та гра на музичних інструментах. Справжнє свято створили вихованці закладу та усі присутні у Міжнародний день інвалідів в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді. Вона ладу душа, не залізна, але спробуй її повали. Рідна мова і зоряна пісня, ніби смерті вогнем зацвіти. Боже мій! На тебе надія моя, Боже мій, до тебе прагне душа, Боже мій, скажи мені прагнений шлях. Можливо, я, ти, не все на світі можемо. Ти пробіжимося вранці по росі. Ти вірі у своє серце і переможеш. Ти особистість. Хай це знають всі. До вихованців закладу у такий день завітало чимало гостей. На урочистий захід запросили і митрополита Мукачівського, і Ужгородського Феодора. Я зараз чув прекрасну пісню, де ви згадували ім'я Славчайшого Господа Ісуса Христа, я бачив вираз ваших очей, з якими ви таким духовним піднесенням співали цю пісню. Прекрасне вірш сказали. Я думаю, що сьогодні і тільки ви, а й гості, які сьогодні прибули, буде вам преподнесено такі хвилини ці такої духовної радості, насолоди духовної. Особливе відзначення Міжнародного дня інвалідів сподобалось усім присутнім і вихованцям закладу, зокрема. Мені дуже сподобалось свято. Багато гостей, багато вражень. Ми ще сьогодні ходили в театр, на виставу «Бешкетниця». Було дуже цікаво. Нам дуже все сподобалось, було весело. І хотілося б, щоб в цей день люди хоча б звертали увагу на таких дітей, допомагали якось викроювали свій час і все-таки приходили сюди, тому що дітки дуже потребують уваги, навіть просто поспілкуватися, просто обняти їх. На завершенні заходу вихованцям подарували смачний торт та індивідуальні подарунки для кожного.